Доброго-доброго вечора! Долучайтесь, вмикайте камери, давайте привітаємось. Привіт-привіт усім! Як нас чутно, як видно, покажіть все. О. Евелінка, привіт! Валентина, привіт! Всім привіт-привіт! Доброго вечора! Доброго вечора! У вас ще поки камери, кажіть, як у вас настрій. Давайте поспілкуємось і будемо розпочинати, поки що ще долучаються. Все хорошо. Так, почекаємо. Так, чудово. Чудово? Як настрій? Чудово. Чудовий-причудовий. А хто знає, що зараз буде в нас? Яке заняття? Музична терапія. Музична терапія. Молодці. Музична терапія. Молодці, розумнички. А може ще ви знаєте, як звати нашу пані спікера? Люба. Вірно. Любов Іванівна, вам слово. Вітаю вас. Ми вже готові розпочинати. Передаю, більш не забираю ані хвилинки. Будемо розпочинати заняття. Добрий вечір, мої найкращі дітки в світі. Бачу Анечку, Макаренку, Леночку, маму. Бачу Костика, Краснощоку. Привіт. Бачу Мішеньку. Войченко, ти мій розумний. Дімочка Левковський! Ура! Боже, як добре. Евеліночку бачу, Ярослава бачу, такий серйозний сидиш, Ярославчику. Так, ой, вас дуже, Ерік, у вас дуже, Машунечка Смолер, тільки що долучилась з мамою. Ой, я дуже рада всіх бачити. Сашуня, Чапля, всіх прекрасно бачу. Так, отже, Саша, Саша, це Скатіна. Наша Макаренко, так, всіх бачу. Валюку нашу красунечку, розумничку також бачу. Так, ну що, ми сьогодні зібралися, щось я знову трошечки зображення щось зависло. Отак. Ми сьогодні продовжуємо наше заняття, яке називається «Осінні хмаринки-веселинки». Але для початку ми завжди з вами вітаємося, правильно? Емілічка тут разом з нами. Отже, сідаємо рівненько. Машенька, сідай рівненько, а то тільки твої ніжки бачиш. Хочеться твоє личко побачити. І давайте привітаємося. Привітаємося, як завжди. Увага! Співаємо камери вимкнені, а вимкнені, щоб ми не заважали один одному. Перевірте, будь ласка, да? Починаємо разом зі мною, будь ласка. Добрий день, ручки, плес, плес. Добрий день, ніжки, тук-тук-тук. Добрий день, щічки, щуп-щуп-щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі. Всім привіт! І Танюшечка наша з Ігорьошкою! Всі-всі-всі тут є! Яка в нас сьогодні велика дружна компанія! Ну, а тепер давайте гарненько попрацюємо. Я хочу вам сьогодні запропонувати почати не з прогулянки до лісу, бо вона буде обов'язкова в нас, але трішечки пізніше. А давайте зараз гарно попрацюємо, попрацюємо нашим ротиком. Давайте промовимо оці склади, які я вам говорю. Ану, давайте, увага. Так, ану, знаєш ті букви, так? З і А, разом за. Говоримо тричі. За, за, за. І ще разочок по мені. Давайте разом зі мною. За, за, за. А тепер увага, дивіться. Два звуки коротких, а третій довгий. Ось послухайте як. За, за, за. За, за, за. А тепер зі мною попробуйте, будь ласочка, давайте по мені. І. За, за, за. Так, ну цю букву всі знають. Наступний склад. Отакий. Всі знають букви? Са. Говоримо. Са, са, са. Третій звук тягнемо, третій склад тягнемо. Са, са. Са, і Анечка Макаренко тягне ручки, молодець. Са, са, са. Дімочка Левковський, давай працюй, я хочу, щоб ти, твої губки працювали. А ну давайте ще р. А ну так речимо, як тигри. Ра, ра, ра. І ще давайте. Ра, ра, ра. Молодці. А ще у нас отакий склад є. Ш. А ну разом зі мною шипимо, як змії. Ша, ша.
ша, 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 ша. Так, продовжуємо далі. І отакі, як жуки. Ж-ж-ж-ж-ж. Аж щоб досвербіло в ротику. Жа, жа, жа. Жа, жа, жа. Ярославчик, молодець. На тебе всі дивляться і прям повторюють. Ти мій помічник, як сьогодні будеш. Молодчиночка. І Костя так старається. Так, а тепер разом з музикою і разом зі мною. Приготувалися. Так. За мною всі повторюйте, за, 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 і не відставайте, за, за, за. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, за, за, за. За мною всі повторюйте, за, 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 і не відставайте, за, за, за. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, та, та, та. За мною всі повторюйте, ра, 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 і не відставайте, ра, ра, ра. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, ра, ра, ра. За мною всі повторюйте, ша, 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 і не відставайте, ша, ша, ша. Разом усі дружно, слухайте уважно, ша, ша, ша. За мною всі повторюйте, жа, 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 і не відставайте, жа, жа, жа. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, жа, жа, жа. Так, получилося у нас усіх? Я дивлюся, що в нас ще долучилися, ось ще дітки долучилися, і всі стараються, всі молодчиночки. Так. Отже, ми розспівалися гарненько, повторили склади, повторили букви. Ви в мене, як завжди, молодчиночки. Ну, а тепер беремо нашого сьогоднішнього помічника, нашу парасольку беремо. От у мене вона така. Поки що ми її в складеному вигляді не розкладаємо. Дивіться, вершкушкою кладемо між ножки собі і зажимаємо. І ось така в нас верхушка. В когось отака, в когось, можливо, отака, там чи інша кольору, неважливо. Так, зажимаємо міцненько ніжками. Мами поряд можуть допомогти нам. І тепер наші пальчики будуть працювати. Дивіться, ось у нас великий пальчик. Всі знають, що це називається великий. Покажіть мені всі великий пальчик. Міша найперший. Валя, молодець. Так, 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 так. Так, парасольку поки що складіть, Евеліночка, склади поки що. Тимофійчик приєднався, рада тебе бачити, так. Потім вказівний пальчик, покажіть мені, вказівний. Вказівний, так, Женечка, молодець. Далі, середній пальчик відкриваємо, середній. Ось він, самий довгий. Потім підмизинчик або безіменний пальчик четвертий і мизинчик. А тепер ставимо всі 5 пальчиків на нашу парасольку. Ставте всі 5 пальчиків, як я, на нашу парасольку. Всі 5 пальчиків. І перший, і пучечками. От, саме пучечкою отак. Не в кулачок, ні, а пучечками. І тепер по черзі будемо піднімати пальчики. Перший і другий пострибали по парасольці, отак як я. Перекривляйте мене, дозволяю сьогодні вам мене перекривляти. Отак, піднімай. А 3 пальчику тримають парасольку. Так, далі, другий і третій піднімаємо пальчик. Другий і третій, як я. Другий і третій. Тимофійчик молодець, получається. Так, далі, третій і четвертий, трошки складніше буде, але можна. Третій і четвертий, отак. А всі інші пальчики на парасольці. А тепер четвертий і мізинчик. Безіменний і мізинчик. Отак. Отак. Так. Трусили ручку, хай відпочине ручка.
А тепер ще раз поставили, я вам буду співати пісеньку, а ви повторюєте за мною рухи. Будемо пальчики наші, щоб вони були справні, щоб вони були сильні і щоб вони слухалися нас. Домовилися? Почали. Поставили всі пальчики. Ти, Тимофійчик, сядь, будь ласка, рівненько, щоб я ножки твої тільки бачу. Хочу личко твоє бачити і твою красиву усмішку. О, так, так, тих я бачу. Молодчиночки, Дімочка старається, Валюша старається, Міша, всі стараються. Поїхали разом зі мною. І поставили всі пальчики, підготували перший і другий пальчик. Увага. Так. Бзули ноженята. Далі. Ноги чоботята. Далі. Тупці, тупці ніжки. Далі. По нові доріжці. Вертаємося назад. Поспішайте, дріботі. Далі. По калюжах не біжіть. Далі. По болотах не ходіть. І далі останній вказівний і великий. Чоботята бережіть. І пострибали наші пальчики. Пучками пострибали по парасольці. Пострибали, пострибали, пострибали. Не кулачок, а пальчики. Так, трусили ручку. А тепер беремо другу ручку і теж саме другою ручкою. Так, а я все за всіма спостерігаю, як ви працюєте. Чи вправні у вас пальчики, чи ні? Починаємо ще раз. Я повільно вам пісеньку співаю, щоб ви всі встигали. Приготувалися? Увага! Евеліночка, молодець, поїхали. І бзули ноженята, нові чоботята, тупці, тупці ніжки, по нові доріжці. Вертаємося назад. Поспішайте, дріботі, далі по калюжах не ходіть, у болото не біжіть, чоботята бережіть. І пострибали другою ручкою, отак, по парасольці, отак. А тепер покажіть мені ваші кулачки. Долоньки, кулачки, долоньки. Отак, розім'яли пальчики. Ой, Дімасик, тихається, молодці. Отак, і аж так, Осічек, всі молодці. А тепер відкриваємо нашу парасолечку. Відкриваємо, обережно, не поспішаємо. Перевірте, щоб вона була красиво повернута. І трішечки від... Так, всі-всі. І виставляємо її трошечки десь поряд біля себе кладіть, а зараз ми ви... Так, відкладайте, молодці. Десь поряд біля себе положіть. Валюшечка, яка в тебе гарна парасолька. Я любуюся вже друге заняття. Патріотична. Яка ти в нас молодчиночка. Це ж треба було таку парасолечку знайти. Молодчинка. В усіх красиві парасольки. Так, а тепер увага. Ми з вами зараз підемо до лісу і там зустрінемо лисичку. Така вона... Хитро так, ніжно так, лапками, отак, лапками переставляй. Отак, хитра лисичка. Ану, зробіть мені хитру лисичку. Можна навіть личко зробити таке хитре. Отак, хитра лисичка. Ану, пофантазуйте. Отака, так. Тось у мене екран трошечки. Так, лисичка. А потім давайте пострибаємо як жабки. Ква, ква, ква. Пострибаємо на місці. Ква, ква, ква. Да, жабки як пострибають. Да, так. А ще ми давайте перетворимося на комашок. І комашки політали. І отак носиком жу, отак нас хочуть укусити комашка. Отак і комашки, і отак крильцями. Отак крильцями. Ну, а тепер під музику. Увага! Ми зараз вирушимо до осіннього лісу, і там побачимо хмаринку, яка буде пропливати. І буде грім. Але не біда, у нас є парасольки. Тож, рухаємося до осіннього лісу. Пішли. Без парасольки зараз.
небом марко проплывала, лисиня тут налякала. Пара столька нас гукає і від дощіку ховає, пара столька нас гукає і від дощіку ховає. Покрутили наші пара стольки! Відкладаємо жабки! Денем жабки погуляєм, весенько заспіває, світить сонечко з гори, для веселої дівчори. Хмарка! Небо хмарка пропливала, жабеняток налякала. І не біда! Пара столька нас гукає і від дощі пускаває, пара столька нас гукає і від дощі пускаває. Покрутили, покрутили, покрутили! Комашки, де мої комашки? Комашки полюбляєм раз і на коло покрутляєм. Світить сонечко з гори для веселої дівчори. Небо хмарка пропливала, комашок налякала. Пара столька нас гукає і від дощі пускаває, пара столька нас гукає і від дощі пускаває. Трути, трути, пара столько! О, такі у нас сьогодні і жавки були, і лисички були, і комашки, і всі ми сховалися під наші парасольки. Яка чудова пора осінь, правда? Не дивлячись на те, що йде дощик, якщо в нас є парасолька, якщо в нас є теплі чобітки, можна спокійно погуляти і насолодитися такою чудовою порою року. Які ви всі красиві з нашими парасольками. Гляньте на себе, які ви всі чудові. Різнокольорові, яскраві, неповторні, просто молодчиночки. Так, відставляємо наші парасолечки. Відставляємо, так. Ну, а тепер я хочу вам запропонувати пісню, яку ви всі дуже-дуже любите. І вона, мені здається, буде справжнім для вас подарунком. Еверіночка, ти щось хотіла запитати, так? А ну, говори, що ти хотіла запитати чи сказати? Включи, будь ласка, мікрофончик. О. Скажи, ти соромся. Ні, не чудово, в школу треба йти уроки робити. Ну так, а як же ж без школи, як би ж без навчання? Ми ж хочемо, щоб ми були освічені, щоб ми були розумничками, молодчиночками. А в школі ми навчаємося. Да, інколи не хочеться навчатися, хочеться полінуватися, поспати довше. Але ж ми повинні бути грамотними, освіченими, тому треба насолоджуватися цими митями. І я думаю, що з часом ти полюбиш школу, і все буде добре. Я впевнена, що все буде добре. Так, ну а тепер мій для вас дарунок. Ви його цей дарунок впізнаєте, музичний дарунок, звичайно. Перших носочок. Ті, хто ходить до нас давно, знають цю пісеньку. Отже, мій для вас усіх-усіх дарунок. Увага, слухаємо вушками. Тимофійко, Костя знає, Машенька знає, Діма Левковський. Олексійко, мій любий хрохлопчик, пів, Мішенька Войченко знає, всі знають, співаємо. На моїй долоні сонечко червоне, помаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашу, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра
подруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти зі мною подарую посмішку я. Тоді співаємо, ти мені у відповідь посміхни. І засяє сонечко нам круги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. О, які гарні у вас посмішки! Ви мене сьогодні просто дуже порадували своїми посмішками. Мої любі дітки, молоді, батьки, хочу вам сказати, що ви не тільки молодчиночки, тому що працюєте активно, займаєтеся і не соромитеся, не лінуєтеся, а гарно-гарно працюєте, активно працюєте. Це дуже корисно і дуже правильно в наш такий непростий час. А ви ще й надихаєте тих діток, яких зараз немає світла, або, можливо, немає іншої можливості до нас долучитися. Вони дивляться наші записи, наші заняття у записі. І от вони дивляться на ваші личка усміхнені, на ваші позитивні такі добрі, щирі посмішки, і вони надихаються, це додає їм сили, терпіння і витримки. Так що не тільки я тут працюю, да? Не тільки я викладаю вам, я навчаю вас, а й ви навчаєте усіх-усіх, хто навколо вас. Я вам хочу вкотре подякувати, що ви молодчиночки. Міша Войченко, молодець, сьогодні ти супергерой. Ти щось хотів запитати, ручка піднята. Ну, говори, що ти хотів запитати. Чи сказати, що ти нам хотів? Парасолька, за кулами. Да, гарна, гарна тебе парасолочка, так. Гарна парасолочка. Так, зараз ми ще будемо з парасолькою співати «До побачення». Емілія підняла ручку. Щось теж хотіла запитати, Емілія? Чи щось розказати нам, так? А ну розкажи, що ти хотіла сказати нам. Я хотіла сказати, що мені дуже подобається, що як ви зробили наш урок, то я хотіла все підключати ще до вас уроків, то так я буду підключатись. Ой, дякую тобі за такі теплі й добрі слова. Ти моя розумничка, ти така красунечка. Я за тобою спостерігаю кожного разу, і ти мене кожного разу радуєш. Молодчиночка, дякую тобі. Ну це, звичайно, дуже приємно чути. Я сподіваюся, що наші заняття цікаві, корисні не тільки тобі, а й всім нашим діткам, хто нас дивиться і чує. Олексійко підняв ручку. Олексійко, благодир, що ти хотів сказати? Ну, скажи нам. Бачу, в тебе ручка піднята. Хотів вам сказати, що коли я в школі, я всі домашні завдання роблю там, на продовженій групі, і приходжу додому, і нічого, і все, нічого не треба вчити. Молодець, ну ти старанний, ти завжди в нас такий був, і зараз продовжуєш бути таким. Молодчиночка, правильно. Я теж так вважаю, що треба все зробити вчасно, а потім відпочивати, набиратися сил, можливо, мамі допомогти, можливо, братику допомогти, да, Володя, в тебе братик є, можливо, сестричкою побути якийсь певний час. Молодці! Так, дякую вам за таку сьогодні, ви сьогодні такі мене молодці, активні. А тепер наші парасольки підіймаємо. Так, Костічек, піднімай парасолечку і співаємо наше «До побачення». Давайте парасольку беремо на праве плече, покладіть отак, як я, на праве плече. А ну давайте. Так. Які ви всі красиві з парасольками. Співаємо разом зі мною. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Перекладаємо. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. І тепер ручкою помахаємо до розуму. До побачення, до побачення, до побачення.
мої молодчинки, розумнички і найкращі дітки в світі. Ви просто неймовірні, як завжди. І сьогодні це не був виняток. Я вам всім бажаю гарного вечора, гарних вихідних, тому що ми тижні маємо тільки аж 40 тижнів. Я сподіваюся, що ваші дні подальші будуть добрими, світлими, щасливими. Усім нам миру, миру і ще раз миру. І окремо хочу подякувати нашим дорогим мамочкам. Ви просто чудо. Дякую вам, що ви разом з нами. Па-па! До зустрічі! Можете вмикати мікрофончики і подякувати пані Любові за таке чудове заняття. Ми вас любимо. Ми вас дуже любимо. Дуже.